Щорічний фестиваль «Світла» стартував у французькому Ліоні. Видовищне анімаційне шоу з'явилося на стінах міської мерії, а ще на костелі та фонтані. На вулицях сотні світлових інсталяцій від митців із різних куточків Франції. На деревах та стовпах різдвяні гірлянди, навіть коней дизайнери вбрали у попони з ліхтарями. Завершиться фестиваль цієї неділі.